З люків у Дніпропетровську подекуди тече вода яскраво-зеленого кольору. Мешканець Дніпропетровська став свідком дивної події. Неподалік від його дому у Чечелівському районі із-під каналізаційного люку фонтанувала невідома рідина, нібито й вода, але кольору зеленки або зеленої фарби. Денис зібрав зразок дивної рідини у пляшку та має намір віднести на експертизу і передати екологам. Їхав додому на обід, побачили, як із люка такого цвета вот вода била фонтаном. Ярко-ярко-зеленого. Вызвал полицию, ну, потому что это единственная, наверное, служба, которая сейчас хоть как-то реагирует. Приехали, они сфотографировали, кого-то вызвали, вроде бы собирались МЧС вызвать, вот. Но МЧС не приехал, через какое-то время приехала машина водоканала, прочистила люки и, собственно, там теперь журчит, но не бьет. Запаха едкого нету никакого, но цвет такой вот. Зеленый.